трохи більше 2 євроцентів за кіловат-годину. Це сума збору, який наразі обговорює вся Німеччина. Вже з жовтня надбавку платитимуть усі жителі країни, які користуються газом. І їхні витрати на комірне суттєво зростуть. Експерти вже підрахували, родина із 4 людей витрачатиме на оплату газу на 500 євро на рік більше. Політики просять громадян про розуміння, інакше ніяк. Або надбавка, або енергетична криза. У нас фактично немає альтернативи. Якщо ми не запровадимо цей збір, енергетичному ринку Німеччини загрожує крах. І додають, енергетична незалежність від Росії – дорога, але вкрай важлива мета. Німеччина припустилася політичної помилки, коли стала залежною від постачальника, який порушує міжнародне право та права людей. Ми маємо вжити усіх зусиль, аби змінити цю ситуацію. Аргументи урядовців людей переконують, але не усі. Треба проявити солідарність і об'єднатися. Я не користуюся газом, але готовий платити за комірне більше. Я дуже злий. Я якраз вийшов на пенсію, а тут це подорожчання. Тепер ми повинні підтримувати ще імпортерів газу. Все за рахунок платників податків. Це точно вплине на результат наступних виборів. Не боїтеся протестів і соціальних заворушень, вже запитали у канцлера Олафа Шольца журналісти. І ось що той відповів. Ні, я не думаю, що в нашій країні можливі зворушення, тому що Німеччина – соціальна держава, а це означає, що ми допоможемо і нікого не залишимо з проблемами наодинці. Як саме фінансово підтримати громадян, уряд вже придумав. Почали з податку на газ. Замість 19,7% уряд Німеччини вирішив знизити ПДВ на газ на 1,5 роки. Про зменшення податкової ставки повідомив особисто канцлер Олаф Шольц. І пояснив, це спроба компенсувати німцям вартість енергетичної незалежності. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».